ці кошти збиралися десь приблизно місяць, тому що там, ну, зарплата видається не кожен день. Є певні дати, коли вона видається, і зарплати люди вираховували. У цьому взяли участь досить багато людей. Значить, деякі факультети, там їхні працівники знаходяться там на передовій, і вони збирали кошти, передавали їм, ну а всі інші зібрали сюди. Машини, звісно, потрібні, тому що медики говорять, що вони служать як мінімум, як максимум 7-8, а то не більше місяців. Тому, звісно, перший же наліт їх немає, так? Пряме попадання також. А тому машини потрібні постійно, техніка потрібна постійно. Це Т3, якраз ті автомобілі були замовлені, тому що у нас часом ми працюємо під замовлення, позашляховики потрібні, де більше, а ця машина піде на 30-ту медроту і в ДУК госпітальєрам. Зараз організований такий батальйон госпітальєрів, який їздить по цілому периметру, і вони працюють якраз, тому це піде ця машина їх. Ці машини привезені з Німеччини і вкотре. Звісно, з цією машиною були великі проблеми, тому що ви чули недавно, як заганяли волонтери дві машини, да, реанімобілі. Вона пройшла теж майже такий шлях. І, на жаль, в наш час, замість того, щоб допомагати, ми сьогодні будемо звертатися до губернатора, щоб питання ці були вирішувалися, тому що дійсно це є проблема і війна продовжується. Ми не знаємо, що скільки цього ще буде тривати, а тому треба щось допомагати.